Статистика щодо смертності на водоймах цьогоріч знову невтішна, хоча й у порівнянні з минулим роком динаміка позитивна. Рятувальники пояснюють це як пізнім купальним сезоном, так і дещо несприятливою погодою. В основному це загибші на воді, це люди, які відпочивали на місцях, які для цього не призначені. Тобто відсутні рятувальні пости, рятувальники, рятувальне обладнання, тому подібне. Та на превеликий жаль, більшість людей нехтують елементарними правилами. До прикладу, ось цей чоловік, який переплив буйки і тим самим порушив правила та піддав своє життя небезпеці. Миттєва реакція рятувальників, і ось чоловік уже на березі. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. За 10 секунд жодного вдоху і пульсації насонні артерії відсутні. Та, на щастя, це лише навчання, і чоловік просто вдавав потопельника. І усе відбувалося за сценарієм. Навчання щодо безпечного відпочинку на водоймах проводили на одному із озер неподалік Львова. Медики екстреної медицини кажуть, найчастіше у пірнальників страждають шийні хребці, що є надзвичайно небезпечно для життя. В першу чергу ви повинні оцінити свідомість, тоді дихання і пульсацію. Зробити 5 рятувальних вдохів, щоб зняти спазм дихальної мускулатури. Якщо ви зробите 5 рятувальних вдохів, голосові складки відкриються і ваш пацієнт почне самостійно дихати, тоді, можливо, не потрібно буде робити непрямого масажу серця і вже штучної вентиляції легень в подальшому. Основою ж при таких ситуаціях залишається прийом сафара. Виводимо нижню щелепу допереду і донизу. Фіксуємо ротову порожнину і обертальними рухами очищаємо ротову порожнину. Проводимо 5 рятувальних вдохів. Тоді непрямий масаж серця і ще 2 рятувальні вдохи. І так 5 підходів у співвідношенні 30:2. А от для своєї ж безпеки варто купатися лише у дозволених для цього місцях, наголошують фахівці. Адже саме там організовано рятувальний пост, який повинен складатися щонайменше із 3 осіб. Ну і, звичайно ж, відповідного обладнання та спорядження, кажуть рятувальники. Кожен рятувальник повинен пірнути до глибини 5 метрів, щоб надати потерпілому допомогу, підняти потерпілого з глибини, якщо ні, то з поверхні, і почати, як то кажуть, надати долікарську допомогу, транспортувати потерпілого до берега і в процесі транспортування надавати долікарську медичну допомогу. Відпочивальники ж запевняють, що розуміють серйозність та відповідальність вибору місця для купання. Одна із них – Віра. Жінка каже, без вагань завжди обирає безпечний відпочинок. Дуже безпечно, якщо чесно. Мені дуже подобається. І якщо хтось за буйки запливає, то вони завжди попереджають. Навіть бачила, як хтось був заплив, і вони лодкою чи там якимось катером підплили і попередили, чи з людиною все добре. Рятувальники, в свою чергу, нагадують, що купатися слід у затверджених водоймах. На території Львівської області є 24 визначених водних об'єктів, які призначені для масового відпочинку на воді. Їх можна подивитися на сайті ДСНС, на сайті облдержадміністрації. Ці водні об'єкти затверджені протоколом комісії ТЕБ ТНС. Марічка Драбич, «Правда тут Львів».